були футболісти Динамо. І ось тут вже два гравці ніби ставили корпус. Михавко взагалі кудись втік за межі поля. Ну, а Вівчаренка дуже легко. Не Вівчаренка, даруйте, Дениса Попова. Що дивно, але дуже легко його відіграв Гуцуляк. Зараз два центральні захисники пішли на м'яч. Ну, і просто дозволили по себе проскочити Гуцуляку, який під кінець першого тайму проходить. Передача у штрафний. Буяльський на Ваната. Ванат! Ванат не зміг пробити. Ну, тут один одному заважають же футболісти Дніпра. Один і таки забиває Динамо. Забиває на 49-й хвилині. Волинець тримається за руку, але там, схоже, від свого ж футболіста постраждав Євген Волинець. Динамо рахунок зрівнює. Робиться дуже швидко команда Шевковського. Зараз просто затисли своїх суперників кияни. Забиває Кабаєв. Ну і цікаво подивитись, від кого там Волинець отримав по руці. Буяльський. Тут не пройшла перша передача. Далі отримав м'яч Ванат, але не зміг пробити. Ну і потім ось там ще раз варто переглянути контакти з Волинцем. Тут Пасіч не дав пробити. Ну, ось тут дивимося ще раз епізод. Ну, Ванат там був поруч. Не встигли вже тут, не добігли футболісти Дніпра один за Ванатом. Ну, зараз два нападники у штрафному майданчику, вони заплутали захисників, відтягнув на себе увагу одразу двох футболістів Супряга. І Ванат забиває в компенсований час, Динамо забиває другий м'яч. Ну і цілком можливо переможний.